Тихо! Друзья, всем привет! У нас сьогодні з утра дощ, і сьогодні ми по ангару не робимо. Дуже поганенька напруга. Варити невозможно. Ну, тобто, я сьогодні займаюся чисто кормовою базою. В місті зі своїми хвостатими. Хвостаті. Аська, не знаємо, поросна чи не поросна. Може, є в неї два цуценьонка там, а там хто його знає. Ну, будемо ждати, ожидати. Так, давайте. Все. Фу. Поляки скільки. Коротше, що я хочу? Зараз перевіримо, скільки яма набралась, бо яма набирається вже намного швидше. Також ми по ангару поварили посадочні міста тільки на одну сторону, ось на цю. Тікайте. Тільки ця сторона посадочні міста готові, а ту сторону думали сьогодні, а ну, не виходить. І доваримо ту сторону, потім будемо бросати вже самі ферми. Ну, коротше, хто з України розуміє, чого ми не робимо, а всім другим об'ясняти не буду. Зараз ще передаю дощ, буде дощ, тому так іменно темніть починає. Так, що ви тут? Візьму арматуринку. Ша. Тут у мене ці, що старше на 20 днів, уже тюлені готові убирати. Але убирати будемо чуть позже. Через пару неділь почнемо вже з цієї партії починати убирати. Убирати будемо прямо десь тут, а туди не будемо. Нове місце зробимо. Тікай! Давай. Ось, оце старша партія, ось вона, ось. Вставай, вже єлі встаєте, пороз'їдалися. Ого, багатенько вже, тікай. Так, зразу, зараз вверх, давай. Тихо. Вверх де? Вверх ось. А ну. От вверх щелевих. А от скільки набрало. Ось отак набрало. Ну, виходить. Трошки нижче, то ще сухо. Ага. Ну, дві треті, грубо говоря, дві треті набрало. І одна треть ще ні. Тобто 12 кубов ділимо на три частини. По 4 куба, 8 кубів набрало, ще 4 є. Якраз, я думаю, приблизно до Нового року хватить. А там уже уберемо цю партію старшаків половину. І... Менше буде ходити. Ні, і поставлю перегородку і всю, підніму пліту, кришку і будемо качати. В цей день як качати, я не знаю, будемо плакати чи сміятися, ну... Подивимося, як воно буде. Ну, думаю, буде все без пришесть. Ось ці чорненькі усі, ось. Та ось вони всі оці ось стоять старші. Ну, глянь, а ну покажи, скільки міста. Ну, ще 5 свободно влізе. От 5 штучок сюди якраз би було в самий раз. 5 штук. І ще 5, отак. 1, 2, 3, 4. Щоб так тугенько набито було. Зимою буде 25 самий раз. 30 багато, так. Да. Тим більше Одевки 30 буде багато. Ну ось, диви, який тюлень стоїть. Ось оцей. Хороший. І а цих канторів, що менше на 20 днів, оставимо якусь часть, вже там ми вже думали, штук 8 оставимо на вже після Нового року будемо вбирати. Не спіша. Тому що щоб тепло було і малим, я їх сюди перегоню. І 25 штук. Коротше, отак по тюленям. Ростуть і ростуть дуже хорошо, теж зважимо. Будемо забирати, зважимо. 7-го числа їм буде 6. Старшим буде 7-го 6, а тим 5 місяців і 10 днів коричневим. Ну, глянемо, який буде вес. І також, друзі, зараз я покажу вам цих всіх наших 30 поросят, що одефок. Там поноса особо ні в кого не було. Так, поштучні були випадки, але ми з ними не боролися, а воно чик-чик і пропало. Чик-чик десь. Вчора в другій клітці з'явилося. Сьогодні Віка обрала, був понос?
не було. Ну от. Ну воно то є таке не то, що понос, ну таке не кукурудзна паличка, а густа сметана. Раз, потім пропала. Ну то є таке. І також покажу, підемо в той сарай здоровий, покажу пірата. Що там пірат? Вижив, не вижив, що там з ногою, там є що показати. Ну а по ангару що? Я сам хочу швидше його вже зробити. І також ж, хто замітив, вон лежить уже весь профліс, сложений в пачку, накритий пленкою. І також весь брус на кришу, бруса хватає, накритий пленкою, жде, щоб на ферми крутити. Ферми стоять, усе. Ну, воно то понятно, нас нічого не пече, не жме. І тим більше ангаром ми займаємося, ну, як нормально. Енергія є, як нормальна погода, ми ліземо, зразу робимо. От вчора нормально добили все, там до 4 часов дійшли цю сторону, доварили прийомні оці ті, посадочні міста. А сьогодні планували ту сторону зробити. Ну і типу, я думав, вже на цій неділі кидати ферми, ну хто його зна. Також поотміряли торцові усі, на торцах вже там лінія є по нитки, ота до я. Ну коротше так. І також я оцю сторону трошки укоротив її, зараз навіть скажу, вона в мене була 4,50. А я її укоротив на 35 сантиметрів. Тобто зараз ця сторона не 4,50, а 4,15. Ну а та точка 5,50. Я так прикинув, скат дуже длинний, більше 10 метрів. Думаю, хай краще буде скат більший, щоб краще сходила вода, сніг, ну і так далі. І також у нас була проблема, ми не могли сюди піднятися. Нас лісов не вистачало. Ліса були тільки ці дві позиції, два етажа, ось красні одні і красні другі. І ми з Яцанею доробили 1,5 метра лісов один в один продовжую. Якщо їх покрасить, взагалі буде чітко. І ліса стали, ну, взагалі такі тугі, зв'язані чітко. Я потім вже зробив сюди на низ колеса, верхня секція, знімати як не треба, і по дворі, щоб якщо що катати, де що робити, щоб на колесах, якщо треба, перевозити. Здорові колеса поставлю з тормозами. Тобто так, ліса у нас є, і ці ліса вистачає і цю стінку обслужити вверх, і їх же переставити, і якщо поставити площадку на самий верх, ми достаємо і туди на 5,50. Ну, по ангару, як будемо щось конкретно робити, я буду показувати. Зараз я вам сказав, на якому ми етапі. І робота медленно, ну, двигається, і профліст вже он лежить. Все є, тільки бери, роби. Всі саморези, всі різьби, всі болти, все є, тільки треба робити. Пошліть сюди. Тут ми ще сьогодні не затаплювали, а топити будемо. Перві поросята, в яких буде 60 днів, це одмашки. Ось вони, в якого їм буде? 29-го 60, да? 29-го буде 60, ну вони вже хороші. Ну 60 днів зважимо, як буде 60 днів. Це оця клітка перві, і ось ці дві клітки, це другі. Це от першого пороса, який старше на 9 там, або 10 днів. Ну а ті потім барашки не чуть позже зважимо теж в 60 днів. І контролюйте, хто там сумнівається, бо після грожовика багато вопросів там починають. За каналом не слідять, не дивляться, а побачать відео. Та що ти розказуєш? Так ви ж контролюйте, ось я вам кажу, буде 60 днів. Ми забрали поросят, ага, ви запомнили, забрали поросят, потім 60 днів. Зважили, запишіть для себе, зважили в 60 днів, потім так само може зважимо в 3-4 місяці, і потім будемо вбирати всім і подивитися, який буде віз. Ну що тут, тут вже нема ніякої тайни, ніякого секрету. Чого він тут пригає? Чи криє їде? Та немає. Ні, грається тут так, да? Грає. Так щось грається кабанчик, а не свинка. Так що, друзі, що тут? Поносів, ну, я навіть сам, чесно говоря, удивлен. Поносів немає. Взагалі немає. Поносів. Ну, хорошо, що немає, звісно. Дуже хорошо. Кукурудзні палочки летять. Це барашки, не самі менші, яких ми забирали. Ну вони теж підтягуються. Та всі нормально йдуть. Корм я стараюся, щоб в усіх був. І оце за цих 30 отберемо 25 тонн.
на щеля, а 5 заберемо здоровий сарай. Также спрашивали у меня лампочки, я после отъема сразу вішаю поросятам. Коли поросята при свиноматки, лампа в них постоянно висить. Если я забираю и поросята сами, тут одни, первые, то я вішаю лампу дней на 5, на 10, а потом лампу убираю. Сейчас надо уже и цю выключать, ну воно как ночничок, мы его используем. Вони ж ночью тоже пьют воду и едят, то есть вот так. Ну а так все, слава Богу, чуть-чуть, хорошо. Растут, поднимаются и кушают хорошо. Бачите, и там прыгают, и тут, ну что-то какие-то непонятные. Вот это будут ты сами, и кстати, у нас тут есть один грижовик. Вот в этой партии вчера Вика заметила, кто есть такой, как с грижей. Я то дивился, я так и не понял, кто. Вот это, наверное, маленький сбитый вот этот, да? Да может, он не грижа, то и показалось. Короче, вот такие вот, друзья, у нас пирожули. Так само шлангу распустив, подключив колодець, воды понабирав. Так само, как и на щелях. Сейчас на щелях пошли тоже ключу, хай набирается, а мы пойдем, я покажу вам пирата. Тут чем удобно мне воду набирать? Ось я раз. Я туда не заходю, бо вже туда зайти до них, вони ж з ног збивають. Вони хоч і не голодні, но з ног збивають. Ось просто так розмотав. Оце от. Зараз вечір, к примеру. Раз, ставив і включив. Ну чого ти сюди заліз? Давай. І все, і вода набирається. А воно чути бочки шумить. Ага. Ось теж тюлень такий хороший. Ну а так спрашивали также, яка труба на стойки. Де получается стенка 4 мм. Діаметр плюс-мінус 90 мм, 9 см діаметр, там 86 чи щось таке, коротше. Як все в кучу звариться, буде хороша, ну, доволі таки хороша, крепка і моцна конструкція. І саморези вже є на кришу крутить, ну, тобто все є, тільки бери, роби. Но не всегда возможность есть просто встать и робить, чтобы ничего не мешало. Все равно вот сегодня мы наготовили все корма на всю неделю, там даже больше. А может трошки меньше. Ну яка разница, то есть завтра, если погода позволит, то будем убирать. Ой, кажу, я уже цих убираю свиней. Ну будем строить. Цих еще пару недель и начнем убирать. Вот так вот включив. Вода туда набирается, я пішов там корма взяв, приніс туди-сюди, наготовив, поки воно набирається. Потім там почали капельки йти з верхньої кришки. Я виключив і все. Зібрав шлангу назад, повісив і все. А як викачувати, я думаю, сложності не буде, тому що я думав, воно там буде густе. Воно там не густе у цій ванні, воно жидке. Я думаю, щось, ну, таке, думаю, густеньке буде проблема викачнути. Ні. Я скільки, ну, даже сам буває там днем щось роблю, або поїлки поправляю, я так хомути не поставив, щоб. І провіряю палочку, ну воно водянисте. А якщо ми ще так вінчиком хорошо збурлимо його перед насосом, і буде нормально. Я вже і придумав, куди качати, що качати, як качати. Тобто проблем, я думаю, не буде. Ось, друзі, мій другий сарай. Ну, вірні, другий сарай. Перший сарай, який ми строїли. Уже не помню, 2 роки назад почали, по-моєму, строїти. Це я робив тут, типа, бойня. Ну, пускати на м'ясо, типа, як розділочний цех, там он столешниці. Ну, тут, коротше, як морози, можна працювати. Тут у мене, типа, як інструменталка. Це теж, виходить, одна клітка з сарая. Ну, я її зробив як інструменталка, таке шланги, балони, бур, всякі інструменти. Коротше, таке бензопила.
Ну, таке, що нужне. Тут у мене роздіванка. Така, типа, битовка. Зараз тут у мене той же самий інструмент і ящик. Сюди ми забираємо поросят, от свиноматки на третій день. І їх тут відкусуємо зуби, купуємо хвости і кастрація. Тут поросята сидять, ну а тут на столі все розстеляємо спеціальну тряпочку, все відбувається. Ну, зараз воно все завалено інструментом. І тут же стоїть дядя Гена, генератор, Єдон. Работает четко, хорошо, ролик сниму, расскажу новости, расскажу плюсы и минусы. Ну, короче, вот так. Аквариум так и не запустил, новогодняя елка с прошлого года как стояла, а сейчас думаю, та зачем разбирать, скоро опять Новый год хай стоит. Короче, вот так. Ну, а теперь идем в сам сарай. Ой, бачите, свет еле-еле жевріє, ну, то есть вообще, они тут... Так хорошо світяться, а зараз єлі-єлі жевріє. Дивіться, що в сараї. По правій стороні. Віка навела везде порядки, все повимивала. І всі клітки у нас пусті. Це все тут Вікторія заведує. Ось у мене вигризла дирочку обізяна в бетоні. Хочу вирізати болгаркою квадратик і залити бетоном хорошо. Зроблю. Ну і також тут, що Віка кормушку покрасила, треба арматуринку одну приварити, відпала. І тут ось теж вона вимила все і теж покрасила. Друга сторона взагалі не така. Нюрку в станок переведемо, потім почнемо тут марафет наводити. Це Машка, Барашка, Обізянка. Це для Нюрки станок, удлинена версія, Київлянка. Тут у нас ілі після опороса, ілі ждуть опорос. І також наша Манюня без грижовика. Тоже саме, Манюню. Ну я, щоб ви знали, я до Манюні взагалі не касаюсь. Манюня – це Вікина свинка, я її взагалі хотів убрати, тому що вона була чаморошна, доходяга. Ну, не туди, не сюди. Я кажу Віки, давай її уберемо, ще вона маленькою була Віка. Та не треба, вона всіх перегонить і догонить. І так, коротше, вона і осталась. І я їй тоді її віддав, і вона сиділа з моїм грижовиком. Ну і набрала. Вона чуть, по-моєму, чуть менше від грижовика, чи на місяць, чи в районі місяця. Ну, кілограм не знаю. На мій... Так, взгляд, не знаю, 150, мабуть. Віка каже, буде більше до Нового року. Ну, це її, хай вона сама розбирається, воно мені. І потім теж цю клітку вимиємо і наведу марафету там, де підпадала плітка. Іди по штукатурю, мабуть, і покрасить, ну, щось таке. Коротше, отак. Київлянку ждемо порос. Нюрку сюди переведемо, ждемо порос. Обізянка опоросилась, ну а ті опоросились, Барашка і Машка. Так, і тепер сама важна тема – піратик. По пірату. Стас, розкажи, як там пірат. Ну, якщо чесно, де пірат, я вам так зразу і не скажу. От пірат був у нас із чорними п'ятнами, їх тільки три з чорними п'ятнами. От, де пірат? Оце, походу. Оце пірат, чи ні? А ну, пірат храматиме, чи ні? Ні. От, де пірат? Ти пірат? Їж, обіцянка, їж спокійно. Що то ви вичванюєте? От, бачите, пірата вже і вичислить тяжело, де він є зі своєю тою ногою. Оце пригає чи ні? Піратик, піратик, де ти є? Ну, де він є? Він же должен хромати. О, ось він, ось. Ти вже ж... Оце Петрене, отака в них тема. Оце обізяна, київлянка, це такі в них здвиг по фазі. Оце насчет опоросів. Коротше, друзі, що я скажу? Пірата на перший взгляд і не поймеш, де він. Біга, скакає. А, ось він, ось. А, да, ось пірат.
Він чуть-чуть підхрамує, єлі-єлі видно. Так, якщо придивитися, то замітно, що він підхрамує. Ось він, ось. Ось він побіг, ото пірат, перший побіг. Що я робив? Написав мені підписчик один, спасибо йому. Розв'яжи мій бандаж, ото, що я наложив на пірата, бандаж на ножку. Да, ото він самий такий крупний. І в нього вавка, типу як вавка. О, піднімає ногу передню. Ну, бігає нормально, швидко бігає. І мені написав підписчик, убери бандаж, бо зробиш тільки хуже. І коли амоксицилін. Я пішов на другий день, це пройшло, виходить, почти сутки в бандажу. Я бандаж зняв. А, да, ось він, да, в нього трошки нога, він її трошки ще, якби, а так він бігає, все, рівна нога. І підписчик сказав, що нога пройде, убери бандаж і прокалюй амоксицилін. Я так і зробив. І ми ще їх теж купували, хвости, зуби, кастрація, і теж кололи всіх амоксицилліном. І все, пірат нормальний, він бігає, живий, здоровий. Ну, вавка на ногі, і він ще чуть-чуть її піднімає іноді. Ну, я думаю, це ще неділька, і буде нормальний. Ну, і підписчик написав, що, можливо, буде увеличений сустав. Ось він, о, якраз він ножкою сюди стоїть. Та ні, не увеличений, обична нога, просто він... А, і він ще їх після кастрації, це кабанчик. Пірат, да. Так що так. Піратом, як ви бачите, він біга, мотається. Його ще й не догониш, щоб подивитися. Піратик, піратик, піратик. О, ти, жевжечка така. Що вас так переклинює? Оце клина, якщо б не станок, вона б мене ухватила вже за плечо. Вона забуває, що її, хто її кормить, хто їй воду дає, корм хороший робить стартовий, як вона родить. Хто з нею панькається, їй по барабану. Обізянка така і київлянка така. Це у них є процент Петрена. З двох по фазі мінус 66. Це не сравнить із моїми, допустимо, ефками. Ефки – це ворошиловці. Лежать сутки, береш поросят, не береш – спокійні. А це ж, от бачите, підходиш. Це обізяна б така накинулася, якщо б станка не було. А київлянка, я в неї раз забирав поросят у київлянки. І так забираю поросят, та ось в неї був останній опрос, поросята там були. І я ж вже біжу за поросятами, погнав їх туди, а сам швидко ж сюди. І вона мене вхватила отут, ось, я бігав отут, ось біг, і вона мене отут, ось ухватила, виходить, в цій стороні, я біг за поросят, за плече ухватила. Хорошо, що я був у теплій курточці, чи якась така була в мене, не помню яка, куртка, і вхватила за куртку. Ну, якщо б, допустим, не куртка, а вона б мені плече вхватила, то ну, було б дуже-дуже неприємно. А вони ж то вес в неї 300+. Ось дивіться, якщо там, я кажу, ця ну, 150 кілограм манюня, а ця ось 300+. Така ж сама 300+ і обіз'яна. Вони вже по якому, по четвертому в них опоросу. Вон піратик. Ось пірат в уголку стоїть. Пірат. Да, да, вон він. Вже й незаметно. Ну, бачите, все. Хто переживав за пірата, не переживайте. Поросят тоді було 7 штук, і 8-й був пірат, який окліяв. Хоча я пірата вже кинув сюди до всіх поросят, ну, тих, кого вона подавила, ну, вже щоб вивозить, закапувати. А потім дивлюся, пірат трошки шевелиться. Я його так розтормошив, під лампу кинув. І бачите, пірат окліяв. Де ти, пірат? А, ось він. Ай. Ось, дивіться, а це пірат. Ось його ножка. О, бачите? Заживає, все нормально, все отлично, там он вавка осталась. Ну, походу ж синяк після того, як ого, крупний такий пірат, дивіться який. Ось такий жевжик, жевжичок. Піратик. Обізянка. Одійду. За дітей прямо вона ухватить і не вспомне, хто я і що я. Коротше, друзі, піратика показав, всіх показав, буду далі управлятися, крутитися, убиратися. Спасибо за увагу, підняв, обняв.
сльози потекли.